Татьяна, расскажите, а вот что произошло под Київсоветом, как вообще события развивались? Вийшла така ситуація, що я опинилася в тилу Беркуту, тобто я була біля дверей Київради, коли Беркут вже точився мітингуючих назовні. Так? Я побачила ситуацію, коли Яценюк не може прийти до Київради. Вийшло так, що Беркут відсік тих людей, які йшли за ним, він опинився фактично двох з охоронцями, йому, щоб пройти, ще залишилося дві черги Беркута, фланки. І, в принципі, йому було дуже важко пробитися, ну, так мовити, дві людини через дві шеренги, це надзвичайно важко. І було видно, що Беркут свідомо його дав наказ не пускати, застосовувати будь-яку силу, щоб Яценюк не прийшов, бо їм це вигідно, ну, з інформаційної точки зору, показувати, що позиція слабка, що Яценюк не прийшов. Понятно. Ну, зрештою, це було дуже важливо, насправді, щоб лідер опозиції Батьківщини прийшов в Київ. Ну, як мінімум, депутат Верховної Ради, він має право посещати. Це, тобто, до речі, було порушення закону, бо, так би мовити, вийшла така ситуація, що вони перешкоджали депутатській діяльності. Я вирішила виправити цю ситуацію. Я підскочила ззаду до, скажімо, першої ланки, взяла, відтягла беркутівця, ця ланка прорвалася в результаті. Тоді Яценюк прорвав другу ланку, він пробився всередину. То Яценюк сам прорвався? Так, він прорвався. І вже кинувся захищати мене. Тобто вже тоді вже... Ну, от як воно було на самом деле. Так. При тому, що відбувалося зі мною, розумієте, я ж не бачила, я вже побачила на фото, як він мене захищав, але насправді йому велика вдячність, бо що вам скажу, на цій всій ситуації спостерігав керівник Беркуту, ну, тобто, я не знаю, яка в нього там посада. Там був якийсь офіцер, там бігав. Так, він прям дивився, він, тобто, спостерігав, як Яценюка не пускають, так? Потім спостерігав ту ситуацію, коли я вже там кинулася в атаку, і він дав наказ мене забирати. І втручання Яценюка, коли вже всі камери привернули увагу, вони фактично врятували мене від того, що мене не забрали в міліцію. Тут ще нічого страшного, але, ну, неприємно просидіти там. Дякую. Спасибо.